свій привіт. На каналі Кота Кота Скоро. І сьогодні ми попали в свій п'ятий. Виджай. Йо. Лаві я птичку. Чого він пропав? Що робити що? Так, вони зроблять. Сидіть. Або боже. Добрий вечір. Нам не заходить. Опрорований. Ви ж пам'ятаєте, як я виглядаю? Так. Уже. Уже. Да. Так і ще їх мало. Опору робочий там, а вот туда. Это заколочив твари. Тихо. Будет брать, треба заколотить всі двері. Они туда прибрались. Давай їх заколотити. Дівати його трохи часу, щоб вичити. Ні, мені треба. Мені треба ревайвити. А я ревайду все. Сам себе ревайду. Як? Так. Давай. Різ. Заколочую їх на поки що. Відкиньте від тих зомбі, заколочую вікна. І знову вийшло. Що ж таке з Робоксом? Що мене реально тут буде? Я побіжу раку. Не треба буде. Це захвально було! Ні, тут не можна закоти. Я... А турей! Якуємось трохи. Ти ще флуйтував. Так, апгрейдував. А вона пустий такі. Ти це поля в нашій була? Кому? Зомбі. У нас тут мозги? Так. О, їби даже тут мозги закриті. Ходила пепеха. Виходити теж небезпечно. Я не знаю, що робити. Так я вийшов. Заходь назад, я тебе бачу. Ти в будинку. Я виходив. Піднімайся вгору. Я тут, я дивлюсь на тебе. Так, я тут. Залазь наверх. Так. Так. Буду всіх снайперити. Так, залазь. Наверх, так. Thank you.
Eu vou estar para ti. Vai, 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 vai. Avançai! Só! Depois vai! Aquele carvalho! Brejai! E atuou o Turelli! Atuou! É tudo bem! O Aldo! E atuou! Só que vá! Вони до мене зомбі пробрали. Турель. Ну що? О, я на площадці сос. Дивись, що тут є. Чого ти можеш звідси взяти? Дивіться, це не може. Активуй турелі всі. Давай я тебе полку дай. Так? Я его. Карвай. Полку. А ты хватит? Вылекуватись. А. Добро, что у нас все турели. Что тебе это лапка? Скажите мне. Просто вже 11-та хвиля. І мене оці от 3 нулі трошечки хвилюють. Так, як треба мені. Ось. Ось мені буде 100. Так, лишило 70 зомбі. Вже 70 зомбі. Сидує 56. Я вас далеко справляюсь. Я прямо все. Та куди ви з тим чоловіком пішли? Ви за базою стежити треба. Ми за собою стежимо. А база? Я байдуже за базу. Я просто її ремонтую. Куршиш за базу, якщо зламається, то ми здохнемо. Тобто? Так. Навіть якщо всі будуть живі? Так, бо рано чи пізно просто попереловляють. Тихо, тут зомбі, на вас до зомбі пробрався. Ну, є. Що його ставити? Добре, я сам піду. Попереду, і там. А я той зомбі пишу. 12! 0-0. Це раунд 13. Хвиля 13. Телевіз. Радіоактивний стрим. Що тут все веде? Спашивач. За 20-ку влог. 178 зомбі. Парад. Мінус. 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 Ой. Мінус. І тебе мінус.
Я мочу їх, треба. Нам ще 3 хвилини треба протриматись. Ти підпускай їх до нашої бази. Якщо повторюєш. Так. А я маю проапгрейду ту пушку. Може діш свій проапгрейд? Іди наверх, там апгрейд машина. Біжу наверх. От. Ай. Бачу апгрейд машину. Апгрейдиш діш. Апгрейд діш. Ні, мені треба ще 1000. І походу це просто ніж не можна апгрейдити. Ні, можна я поміню. Мені треба 1000, що я апгрейдую. Так, 8 зомбі, 7 зомбі, 6 зомбі. 5. Іде решту 5, бо вже 4. Де ви ховаєтесь? А зомбі? Уже 2. А вон ще один. Ну, зомбі стоїть. Все. Виграла. Так. Лишилося 30 секунд. Поки ще зомбі 2. Чекаємо наступної хвилини. До 13-й раунд. Треба підзарядити турелі. Наверх, я теж буду зараз. Наверх. Наверх турелі і вперед. Ні, я собі теж буду зараз. Ти будь там вверху. Так, я буду турелі заряджати і сам відстрілювати. Сам турелі буду. Турелі 475 зомбі. Ей, 1004 хвилини. Просто бігати і чекати, поки мені відкриє хтось двері, бо я тут разів. Я покажу, де можна війти. Сюди заходити. Це, я якось там можу зайти. Як ти заходиш? Так просто. Так. Ну відкриває двері, заходжу, зачиняю двері. А як ти відкриваєш? Ну отак, просто заходжу, беру, відкриваю. Ти що, я не знаю, що двері відкривати? Та ні, я не відкриваю ці двері. Дякую. Тоді почекай, поки зомбі десь прохід проламають. Почекай, десь чекався до штатки. Давай. От дивись, тут біля цих дверей прохід ламають. А ти вже прийшов? А ви так не ламають. Все, ти чаду. Все, ура. Спускайся, допомагай. Ріж давай, а не тут пукай. Левел 16. Ми виграємо. Покоро. Так, один зомбі лише. А вон би. Ти серйозно? Побігло. Я йому зараз аптечку закрию. А все вже розправилось. Ура, ми виграли. Зараз мав би бути рівень боса. Дякую.
Зривень боса! Це один із рівнів боса. Треба базу захищати. Угу. А можна обнесити? У мене носі ножик качанутий. Я йду вниз усіх. У мене ракети. Я йду вниз всіх розрізати. От я готовий. Я повністю готовий. Що ніхто не йде? Мені нудно. Я йду. О, Боже. Бос серді хвилі. Йду за тобою. Качаємося. Я готовий рушаю. Полачаю. Я йду. Я розстрілюю вас. Давай. Аптечку ловіться. А то треба буде тобі аптечку, тільки справжню аптечку, а я таку як бомба. Що таке це? Я закрикую приходи. Я наверху. Я буду їхати до кінця. Я дуже багато їхати. А ти поїхався? Позор без чіпи, що хватає боса. Ага. Ця от штука – це бос. А зобі – це вона надала хп стоїть. А ти що звідти прийшов? Я тебе аптеку. Може поздно взяти, що я тебе вирабаю. Я тебе буду вбачити. А тут диви, тут 235 кітачі. Тут 210 зомбі. 210. Так що ти розправляєшся? Так. Щоб крихи не можна нападати. Він вже зомбі. Ти просто зім рубаєш і ніяк не пропускаєш. Просто ніяк. Просто всіх рубаєш. А якщо ззаду снайпери тобі допомагає. Ривайнує тебе. Просто вічний мотор. Так, це вічний мотор. Така як зробити. Ти нікого не про... Я твоя батарея безкінечна, а ти мотор. Ти не пропускаєш її до мене, а я тобі допомагаю. Я тобі допомагаю, що трохи ззаду. Так, я закінчуюсь потім. Ось, коли ти ламаєшся, коли ти розрізаєшся, я тебе заряджаю. Це неможливо їхати, ти просто це розрізаєш. Ніхто тобі не пох... Я вбій труп на мене ніхто! Та то прийти... Я тебе сквертаю... На мене не діти, ти не вбій труп! А трупа в тебе не буде, бо я нічого буду тебе лікувати. От власне!
Без спики уже солдаты забрали. Так, не стоит тогда. Сейчас будет трупу. Сюда, одна. Пошел вырвала. Ну, хоть так. Я всех просто разрубал. Я понял, перемогла. Я просто всех разрубал. Ну, добре, думаю. Ви були на каналі Такотовського. Відео вже надто довго, все одно. Всім па-па-па-па.